Будівлі трьох підприємств та автомобілі пошкоджені внаслідок нічного ракетного обстрілу Запорізького району. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Військові РФ поцілили по району ракетами С-300. Одна з них впала поруч із підприємством. Там вибуховою хвилею та уламками пошкодило дах складського приміщення та повибувало шибки. На території підприємства перебували 4 працівники. Вони травм не зазнали, повідомив директор підприємства. Інша ракета впала біля інфраструктурних об'єктів. Там повибувало шибки, пошкодило дахи та легкові авто. Охоронець одного з підприємств Олександр Омельяненко о 7:30 ранку заступив на зміну. Каже, коли прийшов на роботу, побачив уламки скла у робочому приміщенні. Люди що? Люди працювали, тут нічна зміна була, охоронець був. Перелякались, звісно, дуже сильно, тому що, слава Богу, ніхто не постраждав. Пенсіонер Олександр Сирота цієї ночі прокинувся від трьох потужних вибухів. Такі вибухи, що шибки дрижали, ми думали, що повипадають, тому що і раніше були, ну, такого воздействия на стекло не було. Місцеві ліквідовують наслідки удару. Власними силами закривають вікна ОСБ-дошками.